Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу Фармак. Шановні, багато питань щодо подій в Сполучених Штатах Америки, і почнімо розбиратися з ними. Отже, в Сполучених Штатах відбулася така кульмінація первинних виборів, так званий супервівторок, повідомляє НВ, коли праймеріс або кокуси одночасно проходять у найбільшій кількості штатів. А обрати своїх лідерів, так, або фаворитів у внутрішньопартійних перегонах за президентську номінацію як від республіканської, так і від демократичної партії могли виборці 15 штатів і однієї території Сполучених Штатів Америки. Це штати Алабама, Аляска, Арканзас, Каліфорнія, Колорадо, Мен, Масачусетс, Міннесота, Північна Кароліна, Оклахома, Теннессі, Тексас, Юта, Вермонт, Вірджинія та американське Самоа, яке не є штатом, а є окремою територією Сполучених Штатів, острівною територією, розташованою в південній частині Тихого океану. З нами на зв'язку зараз Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма». Пане Олександре, вітаю вас. Так, вітаю, добрий день. Отже, якою є ваша оцінка американського супервівторка? Так, наскільки можливо тепер уявити собі сценарій наступних президентських виборів в Сполучених Штатах Америки? Насправді підтвердилися ті передбачення, називаємо їх так, які давали більша частина колег перед цим. Ми все-таки будемо бачити рематч між Байденом і Трампом. Тому що вже Нікі Хейлі оголошує про те, що вона сходить з дистанції. Ми бачимо, що в принципі Байден і Трамп отримали дуже хороші відсотки підтримки по цим штатам. Вони зіткнулися приблизно з одними і тими ж питаннями і проблемами. Тобто обом закидають, що вони старі і не здатні виконувати повноваження президента. Обом закидають конкретні питання щодо їх програми і політики, але в цілому ситуація така, що дійсно в листопаді цього року у нас буде повторення листопаду 2020 року. А повторення нас очікує, повторення президентського двобою між Джозефом Байденом і Дональдом Трампом. Які заяву зараз стосовно своїх опонентів роблять найімовірніші учасники президентських виборів? Різка заява, щодо яку зробив діючий президент Джозеф Байден щодо Дональда Трампа. Чим відповідає Трамп? Трамп відповідає тим, чим відповідав постійно. Він на своїх виступах перед виборцями постійно каже, що Байден хоче продати Америку, що він взагалі розбив цю чудову країну. Трамп каже про те, що лише за Байдена почалося все те погане, що зараз відбувається в Америці. Він знову повторив тезу про те, що якби він був президентом, то і Росія не напала би на Україну, і Хамас не дозволив би собі агресію проти Ізраїлю, і що все це відбувається лише тому, що Байден був президентом. Він навіть собі дозволив зазначити, що смерті цих сотень тисяч людей на руках Байдена. І, мовляв, він дуже цікаво сказав про те, що, мовляв, якби він був президентом, то всім зрозуміло, чому б цих воїн не було. Він, як завжди, не надав конкретних пояснень, але його позиція така, що от він би був президентом, і все апріорно було б добре. І тому вибирайте його. Він не пояснить, як він це зробить, але він точно зробить все добре. Тобто зараз вони починають обмінюватися люб'язностями. А політтехнологи Байдена вже чітко сказали, що основа їх інформаційної кампанії буде провокації Трампа. Вони буквально такі хочуть, аби Трамп не витримав і сказав все, що в нього є на душі. Бо вони впевнені, пам'ятаючи 20-й рік, що Трамп буде найбільшим ворогом своєму іміджу. І чим більше Трамп наговорить, тим більше шансів на те, що Трамп наговорить собі на нові проблеми або відіб'є від себе частину того республіканського електорату, які початково і не планували за нього голосувати. Але будуть це робити, тому що в них, по суті, нема вибору. А оце стосується не лише Дональда Трампа, але коли політики говорять про те, що про вторгнення Росії як про початок війни Росії проти України, вони справді не вірять, що Росія напала на Україну в 2014 році, окупувала частини територій? Мені здається, це важливий такий політологічний момент. Це надзвичайно важливий момент, але поки що ми це чуємо скоріше від виконавчої влади. Тобто в американській традиції взагалі досі є таке юридичне велике питання, чи є офіс президента частиною виконавчої влади, чи він складає окрему субгілку виконавчої влади. Але коли американські експерти, взагалі американські політики кажуть про виконавчу владу, вони в першу чергу мають на увазі департаменти. Тобто
департамент оборони, воно ж Міністерство оборони для українського вуха, департамент, державний департамент і так далі. Так ось, виконавча гілка влади чітко каже про те, що зараз іде 10-й рік російської агресії. Кандидати в президенти кажуть, звісно, трохи інше. Вони кажуть про те, що все, що почалося в 22-му році, ми маємо завершити те, що Росія почала в 22-му році, ми маємо не допустити розширення і так далі, і тому подібне. І тому от якраз проблема сприйняття хронополітики американської, воно досі для нас є достатньо проблемним, воно досі є не настільки правильним, як ми б хотіли. І знову ж таки, це частина того, що українська тематика досі є частиною цього політизованого дискурсу. Українська тематика не є частиною стратегування і виконавчих дій як таких. Українська тема – це маркер, українська тема – це дискурс. Українська тема – це, на жаль, не стратегія. Та, я думаю, що важливо світові нагадувати, що Росія почала війну в 2014 році. Україна вже 11-й рік перебуває в стані війни. І, до речі, це відбувалося за каденцій як демократичних, як представників демократичної партії на посаді президента, адміністрації на посаді президента Сполучених Штатів, так і того ж республіканця Дональда Трампа. Починаючи з 17-го року, та він зайшов в Білий Дім з 2017 року. Що нам показав наступний епізод? Чи це якби така політична подія, яка варта уваги? Ну, розглянемо наступну ситуацію. Білий Дім запросив першу леді України Олену Зеленську на виступ президента Джозефа Байдена. Олена Зеленська так чемно відмовилась від такої пропозиції. Журналісти видання «Вашингтон Пост» припускають, що це сталося через те, що першу леді України хотіли розмістити поруч із вдовою Олексія Навального Юлею. З офісу президента України поінформували, що це не так, що це сталося через накладку подій. Що ви думаєте стосовно цього епізоду? Наскільки він зараз може характеризувати стосунки між Сполученими Штатами Америки і Україною? Я думаю, ми скоріше тут маємо говорити не про рівень, стан наших стосунків з американцями. Ми маємо в першу чергу говорити про те, як американці сприймають російську опозицію. Адже дійсно, це вже публічна інформація, що в адміністрації Байдена були плани презентувати Джил Байден, Олену Зеленську і Юлію Навальну як трьох жінок, які борються з путінським авторитаризмом. Це частина кампанії Байдена. Вони чітко бачать, що жіноча тема для Трампа токсична, ну тому що це Трамп. Вони розуміють, що треба брати це собі на знамена, і вони хотіли це проти нього використати і проти росіян використати. І тому, відповідно, ідея сама по собі використовувати цю тематику і так далі, вона непогана, вона не нова і вона, в принципі, робоча. Але ставити на один щабель так звану російську опозицію, її неефективність, її неможливість опанувати режиму Путіна, її небажання визнавати такі факти, як те, що Крим є окупованою територією, ну, згадайте всі фрази Навального про Кримній бутерброд, про те, що рішення українського вопросу должно когда-то бути і так далі. Тобто всі ці проблеми з російською опозицією залишаються. І прирівнювати подвиг українського народу, українських захисників до так званої роботи так званої російської опозиції, це дійсно кощунственно, і це повністю йде в розріз з українським баченням ситуації. Тобто, чи був це випад в нашу сторону? Не думаю. Насправді, на Заході до російської опозиції ставлення зовсім інше. Але чи правильно ми зробили, що відмовилися від такої концепції? Абсолютно правильно. Так, але, слухайте, у Білому домі ж не могли не розуміти, що б чекало, який рівень хейту чекав би на Олену Зеленську, та, якби вона опинилась поруч із Юлією Навальною? Чи американці справді не розуміють таких нюансів? Ну, насправді, глибинного розуміння суті російської опозиції в Америці, на жаль, немає. Ми це побачили якраз після того, як Юлія Навальна і донька Навального були запрошені в Білий Дім, коли цьому надали величезне публісіті, причому це відбувалося в одні й ті самі дні, коли було 2 роки повномасштабного вторгнення Росії, коли були роковини Революції Гідності. Ми бачили, що новини про Україну перемежовуються фотографіями з Навальними. Тобто, насправді, так, американці
американці цього не розуміють до кінця. І це не тому, що вони хотіли нам свиню підкласти чи кинути камінь на шогород. Насправді адміністрація Байдена розуміє, що в нас є інше бачення, але вони також розуміють, що для західної аудиторії, для загальної, ширшої західної аудиторії, в тому числі навіть для європейської, підставлення українців і російської опозиції досі виглядає достатньо логічним. Це те, з чим ми працювали достатньо мало, бо ми самі себе відмежовували дуже багато від російської опозиції, просто не адресували цю тему. Але тепер у нас є причина дуже чітко про це заявити, що ми не вважаємо російську опозицію реальну опозицію. Ми не вважаємо, що так звані російські ліберали є дійсними лібералами, і ми не віримо, що прекрасна Росія будущого буде відрізнятися від імперської Росії сьогоднішнього. Я чомусь згадав цей епізод, пам'ятаєте, з папою Римським Франциском, який влаштовував наступний перформанс, коли українка і росіянка мали нести хрест, і це якби от символізувало би те, що два народи постраждали. А тоді на тлі цього повномасштабна десятилітня війна, це вже виглядало б, ну, як якесь таке непорозуміння між двома братніми народами. А скажіть, причин відсутності пані Зеленської може бути кілька, насправді, я так вважаю. Гальмування допомоги Україні з боку Сполучених Штатів Америки може бути серед цих причин? Я не думаю, що це основна причина, але як мінімум це може бути один з тих інформаційних посилів, які ми можемо запустити нашим партнерам і союзникам. Тобто ми маємо показати, що, ну так, ви залишаєтесь нашими партнерами, союзниками, ви є нашими спонсорами, ви допомагаєте нам витримувати російську агресію, але зараз ви себе ведете невідповідно власним обіцянкам. Зараз ви дійсно не відповідаєте за те, що відбувається, ви не контролюєте процес цієї підтримки, ви не можете нам допомогти так, як треба, і відповідно ми маємо показати, що нам це не прийнятно. Що якщо ви дійсно хочете, щоб ми захищали всю західну цивілізацію, весь демократичний світ, то ставитися до цього треба трохи інакше. Тому що без допомоги Сполучених Штатів українська армія не зможе бути настільки ж ефективною, українська армія не зможе так само продовжувати боротьбу. Тому так, це можна трактувати таким чином, хоча я не думаю, що це був основний посил. А як це може вплинути на американських політиків, причому з різнопартійних таборів, не лише на табір демократів, але й республіканців? Ну, такий сигнал. Люди ж теж їх читають і можуть розуміти різні підтексти. Дійсно, але поки що ми не побачили якоїсь жорсткої реакції на це. Ми, на щастя, не побачили, що ні республіканці, ні демократи не сприймаються якось ворожо. Видається так, що якраз конгресмени, вони трохи більш свідомі того, яке може бути в Україні ставлення до російської опозиції. Вони розуміють, що і як може відбуватися в цьому контексті. І тому, насправді, на щастя для нас, це поки що не підняли як певну хайпову антиукраїнську тему. Звісно, трампісти, та сама Марджорі Тейлор Грін, ну, її пальця в рот не клади, і хлібом не корми, але дай тільки щось про Україну сказати, дай виступити проти нас, або викрути нашу тему, як якийсь укол в сторону Байдена. Вона дійсно може це зробити, дуже ймовірно, що так і станеться. Але це нічим нас не здивує, скажімо так, це не стане чимось новим, тому насправді я не чекаю на фронті конгресовому якихось особливих для нас проблем, чи чогось понад нормову. Я мав на увазі навіть не проблеми, а я більше дивився, чи може це спричинити і пришвидшити прийняття політичного рішення щодо допомоги Україні. Це вагоме питання. Насправді зараз ми, на жаль, бачимо, що питання допомоги Україні, воно не піддається якимось адекватним зовнішнім впливам. Тобто нам важко сказати, чим саме ми можемо покращити або погіршити ситуацію. Бо це питання максимально партійне, воно максимально політизоване, воно використовується трампістами для того, щоб провокувати, для того, щоб вициганювати собі кращі умови. І лише зараз ми вже, ну ми, мається на увазі, наші американські партнери і дійсні союзники України вже дожали їх майже до тієї межі, коли в них не залишається вибору приймати чи не приймати. Вони мають це прийняти, просто треба визначити, коли це станеться. Тому, насправді, не думаю, що це якимось серйозним чином якось змінить наративність стосовно України. І чому я почав якраз про інформаційну складову? Бо інформаційна складова – це єдиний шар, де ми ще можемо на це якось впливати. Або якісь подібні новини можуть на це також впливати.
А яке значення має українська тема, власне, під час американської передвиборчої кампанії? Я так розумію, що все ж таки має значення, навіть з огляду на те, що пропонували Олені Зеленській з'явитися під час виступу Джозефа Байдена. Що ви відзначаєте? Наскільки ця тема буде важливою для обох кандидатів? Українська тема залишається маркерною. Тобто українська тема – це те, що багато в чому визначає зовнішньополітичні наративи обох кандидатів. Це те, що визначає їх безпекову політику, тому що це в першу чергу стосується України. Це те, що визначає їх політику в сфері безпеки, тому що Україна – це і НАТО, це і співпраця з європейцями, це і постачання озброєння, це і ОПК і так далі, і тому подібне. Україна навіть частково визначає те, що відбувається з Китаєм, тому що ми бачимо, що багато хто ці тематики пов'язує. Тому насправді Україна продовжує бути в центрі баталії в сфері зовнішньої політики. Україна буде цікава і, по суті, Україна буде необхідна. Україна буде необхідна обом партіям, обом кандидатам, бо інакше вони цю тему просто не зможуть пропрацювати. А що вам відомо, наскільки активно ми працюємо з республіканцями? З республіканцями із різних крил, скажімо так, я розумію, що республіканська партія, як і демократична, не є однорідною, звичайно. Наскільки активними є наші розмови, робота нашої дипломатії в Сполучених Штатах Америки з тим, щоб пришвидшити процес прийняття політичного рішення про надання Україні допомоги? Ну тут, якщо чесно, коментар у мене буде доволі короткий. Ми знаємо, що ще тоді, коли дебати президентські, передпрезидентські були достатньо широкі, коли був багатий вибір республіканських кандидатів, наше посольство взаємодіяло з усіма передвиборчими штабами республіканської партії, крім двох, які самі не хотіли виходити на контакт. Це передвиборчий штаб Трампа і це передвиборчий штаб Вівеки Рамасвамі. І тоді це чітко просто вказало на те, де лежать їх інтереси, і чи хочуть вони чогось конструктивного, а чи хочуть вони продовження провокацій і всілякого роду негативних тенденцій у наших двосторонніх відносинах. Тому, насправді, ситуація поки що залишається такою, якою і була. Ситуація поки що не зазнала особливих змін. І, на жаль, ми продовжуємо працювати лише з тією частиною республіканської партії, яка дійсно може йти на контакт. Ну, тобто змусити когось з нами контактувати просто тому, що ми цього хочемо, ми не можемо. Ми можемо працювати з виборцями, це проводиться. Ми можемо доносити свою інформацію, це робиться. Ми можемо бути присутні в американському інфопросторі, і це також є. Але ну насильно милим не будеш, і тому змусити трампістів нас слухати і з нами спілкуватися так, як нам би того хотілося, поки не виходить. Але що цікаво, сам Дональд Трамп висловлює певні ініціативи щодо припинення війни Росії проти України. А чому деякі, ну ми з вами так говоримо, деякі конгресмени не йдуть на контакт? Здавалося б, це нормальна практика спілкуватися як з однодумцями, так і з можливими опонентами для того, щоб зрозуміти позиції і зрештою прийти до певного рішення. Та чим може пояснюватися така спроба блокади, та чи навіть відмова від зустрічей для того, щоб спробувати пошукати якісь варіанти вирішення цієї кризи? Ну я маю на увазі кризи в Конгресі Сполучених Штатів Америки щодо пакетів допомоги не лише Україні. Плани Трампа стосовно України поки дуже прості. Оберіть мене президентом, і я розберуся. Він не дає жодної стратегії. Він не каже про те, що з українцями треба співпрацювати. Він не каже про те, що з росіянами треба напряму співпрацювати. Він просто каже: от оберіть мене президентом, я розберуся. І відповідно його крило парламентське, його крило в Конгресі не розуміє, як з цим працювати. Вони розуміють, що поки що по Україні треба мовчати. Ось вони і мовчать. Вони розуміють, що шеф поки не дав команди або підтримати Україну, або забивати Україну. Але всі бачать, що він не готовий підтримати пакет допомоги Україні, бо це допоможе Байдену. Тому що це ідея Байдена, це його політичний спадок, і тому все, що добре для Байдена, погано для Трампа. І тому поки що трампійські конгресмени не готові підтримати цю допомогу, просто тому що не було команди ФАС зі сторони Дональда Трампа. Мені здається, що Дональд Трамп дещо складніший, ніж ми собі в Україні уявляємо. Все ж таки він не лише політик, він бізнесмен. І він говорить про те, що допомогу Україні потрібно вирішувати в контексті національних інтересів Сполучених Штатів Америки. Отут важливо зрозуміти, що він вважає національними інтересами Сполучених Штатів Америки. А можливо, зацікавити його, якщо ми говоримо про Дональда Трампа як про можливого наступного президента Сполучених Штатів Америки.
І ця риторика, вона вам не нагадує повернення до ідеї про ленд-ліз, який, ідею якого так і не змогли реалізувати? Що ви думаєте? Ну, це повернення не до ленд-лізу 2022 року, це повернення до ленд-лізу 40-х років, коли дійсно це частково кредитне, і потім ми маємо заплатити лише за те, що залишимо в себе. Те, що буде знищено або використано, воно не повертається. Тому насправді так, Трамп хоче в своєму класичному стилі, він завжди казав, що для нього зовнішня політика – це про прибутки, для нього зовнішня політика – це про заробіток. Він хоче повернути ті гроші, які Америка витратила. Він хоче зрозуміти, де тут гешеф, і де тут можна заробляти. І тому, насправді, в цьому весь Трамп. Ви дійсно праві, він настільки простий, як у нас вважають, але якісь загальні наративи в нього зберігаються з попередніх його президентських строків. І в цьому контексті він дійсно максимально базовий, він хоче заробляти, він не хоче бути світовим лідером, коли Америка сама випахує за всіх і робить все, що треба, але він хоче бути сильним лідером, якого всі будуть дослухатися, але при цьому, щоб він це на цьому заробляв. І тому до України в нього буде приблизно таке. Якщо він побачить, що тут можна отримати успіх, визнання, імідж і ще й заробити, то він буде на українській стороні. В іншому випадку, на жаль, ми не зможемо цього гарантувати. Ну, але ці інтонації ми маємо фіксувати, так, і усвідомлювати, як з цим працювати далі. В зв'язку з такою риторикою, що Америка не має впахувати сама, як ви сказали, в Європі ми з вами спостерігаємо реакцію на це. Я маю на увазі збільшення витрат на обороноздатність європейських країн-членів НАТО. Ми бачимо, що європейці виявилися рішучішими, ніж всі очікували. Вони готові витрачати більше, вони готові робити більше. І насправді це дуже приємне відкриття. Це дуже несподіване відкриття, особливо від того ж Макрона, який, пам'ятаєте, півтора години розмови з Путіним про все на світі, основне про збереження його обличчя. Тому насправді так, європейці побачили, що світ з Америки страшний. Світ без Америки небезпечний. І насправді в цьому світі треба бути готовим самим за себе боротися, і треба бути готовим як мінімум більше витрачати. І, на щастя, європейці це не просто зрозуміли, вони почали це робити. Те, що відбувається і з європейською армією, і з підтримкою України, і з бюджетами на ОПК, це все результат того, що робить Трамп, і наскільки Трамп є для європейців, для України, для інших союзників загрозливим. Тому насправді в Трампа є позитивна сторона. І позитивна сторона в тому, що він такий собі зовнішньополітичний бабай, який всіх лякає і через якого всі мають починати рухатися і щось діяти. Ну, слухайте, закон ми по собі знаємо, по Україні. Закон священного пенділя ніхто не скасовував не лише в Україні, наскільки я розумію. Хай мене вибачать всі наші партнери і союзники, але схоже на те, що історія з тим, що треба більше витрачати на оборону, і це стосується європейських країн, все ж таки працює, і це позитив. Скажіть, наскільки просунувся Пентагон у тому, щоб зараз, коли така прогалина існує з допомогою Україні, використати там ті залишки коштів, які існують, це понад 4 мільярди доларів, якщо точніше, 4 мільярди 200 мільйонів, для того, щоб зараз тимчасово використати, ну не те, щоб тимчасово, а перекрити цю існуючу прогалину і надати Україні допомогу. Нам не потрібні ці гроші, я розумію. Україні не потрібні ці долари. Нам потрібна військова техніка, нам потрібні боєприпаси, які будуть куплені на ці гроші. Так? Наскільки американські посадовці просунулися в вирішенні цього питання? Отут і проблема, що якщо це конгресові гроші, коментар у мене буде дійсно дуже короткий. Проблема в тому, що конгресові гроші, за них треба звітувати, їх треба показувати. Якщо це резервні, страхові, кризові фонди Пентагону, Пентагон може не розкривати в перший час, що, куди і як він використав. І це може стати відомо дуже і дуже потім. Тому поки що, як саме Пентагон і хоче використати, хоча має підозри, що та партія авіаційних керованих бомб, яка була нам доставлена майже місяць тому, вона вже була з цих коштів. По суті, ми не дізнаємось до того, як Пентагон не захоче, щоб ми про це дізналися. Тому те, що ці гроші використовуються, будуть використані, це факт, але як саме, поки що нам не буде відомо. Але це теж розумна політика. Якщо ми зрештою дізнаємося, що ці кошти були використані для допомоги Україні просто в певний проміжок часу, а ми про це не знали, це теж варіант, який нас влаштовує. Олександр Краєв, експерт Ради зовнішньої політики «Українська призма» з нами був на зв'язку. Далі новини. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.